Дивіться у випуску. Золоті яйця, курятина затяної свинини. Що спричиняє зліт цін на продукти харчування? Ціни зростають кожен день. Сьогодні у Черкасах вшанували визволителів України від нацистських загарбників. В цілому загинуло в Україні 2,5 мільйона наших воїнів, українців. Стрес для організму чи радість для любителів поспати? В неділю в Україна переходить на зимовий час. Давай прокидатися. Вихованці гуртка ірландського танцювального мистецтва «Джиліс» – одні з кращих в Україні. Я хотіла би їздити по різним країнам і стати чемпіоном України по ірландським танцям. До вашої уваги, Черкаська служба новин. Добрий вечір. Золоті яйця, курятина за ціною свинини. Доходи рядових українців меншають, а от ціни зростають. Сьогодні середньостатистичний покупець може дозволити собі набагато менше, ніж восени минулого року. Що спричиняє такий зліт цін? У матеріалі Ніни Волощук. Пожалуйста, вам 60. Ні, 65. 65. Черкащанка Валентина торгується з продавчиною. Каже, економити доводиться на всьому. Сьогодні прийшла на ринок почасник. Купує кілограм і сподівається, що на декілька місяців вистачить. Торік були по 75 і по 70, може й дорожче. Це 65. Я думаю, а як по 100, кажуть, буде чи хто його знає. Понад 3,5 сотні гривень довелось викласти черкащанці Анні Андріївні за 5-кілограмового бройлера. Якщо два тижні тому кілограм такого м'яса вартував 55 гривень, то нині 60, а філе – всі 68. Ціни зростають кожен день, не кожен місяць, кожен день ціни зростають, розумієте? Так що нам, пенсіонерам, ну це мені треба у больницю, бо людина лежить моя, розумієте? Мені треба не брати кожен день, я вже візьму такого і все. Оце я вам хочу сказати, дуже все дорого. Те, що курятина зросла в ціні, підтверджує і продавчиня Світлана. Було 45, зараз 50. Втім, наголошує, якість продукції висока. Лабораторія регулярно проводить дослідження. Лабораторія перевіряє у нас все. Натомість свинина та яловичина в ціні незмінні вже півроку. І нині по вартості зрівнялися із курятиною. А от попит зменшився в рази, бідкаються продавчині Наталя та Люба. М'ясо залишилося на рівні, ціна не зросла зовсім, людей немає, люди не купують. Ми запрошуємо вже, виглянь такий товар, весь гарний, все таке ж свіже, гарне. Оце печеревина, 60 гривень, ребро теж 60, виточок 85, задок 65 з кісточкою. Чи не найбільше протягом останніх 3 тижнів здорожчали яйця? Сьогодні десяток домашніх варіюється в ціні від 30 до 40 гривень. Продавці таку суму пояснюють зниженням несучості птиці в осінньо-зимовий період. Процес зими, вже холодно стало, да? І вже несучість уменшилась. От курочки несуться менше, перепелочки, холод почувствовали, і яйця несуться, звісно, вже менше. От і зросла ціна всього-навсього. Про те, що ціни ростуть, немов на дріжджах, знають, розповідає начальник управління економічного розвитку Сергій Довгенко. Ситуацію моніторять та вплинути на неї віднедавна не можуть. Механізму вплинути на рівень цін, на рівень торгівельних надбавок, на рівень рентабельності на сьогоднішній день просто не існує. Кабінет міністрів прийняв постанову 656, якою обмежено виконання постанов Кабінету міністрів, якими регламентувалися рівень рентабельності і торговельних надбавок. Сергій Довгенко переконаний, незабаром ціни стабілізуються за рахунок ринку, адже покупельна спроможність населення дедалі знижується. Ніна Волощук, Анатолій Бичук, Черкаська служба новин. Сьогодні у Черкасах вшанували визволителів України від нацистських загарбників. Традиційно пам'ятні заходи відбулись на пагорбі Слави. Кілька сотень черкащан прийшли сюди зранку пошанувати полеглих воїнів. Нині минає 72 роки від часу вигнання нацистів із нашої держави. Ключові битви Другої світової війни відбулись саме в Україні. На різних фронтах із гітлерівцями воювали майже 300 тисяч черкащан. Це була велика битва. Мільйони людей, наших славних українців і всіх, хто визволяв Україну, загинули, визволяючи Україну. Тут особливо були великі бої
у нас, ну всі пам'ятають, Корсунь Шевченківський, це другий Сталінград. Безумовно, для нас це важливий день, коли сьогодні прийшли черкащани вшанувати пам'ять загиблих воїнів від нацистських загарбників. В цілому загинуло в Україні 2,5 мільйона наших воїнів, українців. І в контексті того, коли у нас сьогодні відбуваються військові події на сході України. Протягом місяця працівниця одного з поштових відділень на Лисичанщині витратила на свої потреби 7 тисяч гривень, повідомляє прес-служба головного управління Нацполіції у Черкаській області. Дізнавшись про ревізорську перевірку, вирішила інсценувати крадіжку і викликала слідчу оперативну групу. Дівчина розповіла правоохоронцям, що прийшла на роботу та виявила, що хтось пошкодив замки на вхідних дверях поштового відділення та сейфу і викрав гроші. Поліцейські оглянули місце події, але не знайшли жодного пошкодження. Відтак підозра впала саме на винахідливу поштарку. За даним фактом, лисянські правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Була проведена перевірка, було встановлено, що саме вона туди приходила. І під час розмови з нею вона зізналася, що дійсно вона цю історію вигадала сама, в зв'язку з тим, що вона протягом місяця брала кошти потроху. У Карпатах заблукали три студентки з Черкас. У четвер о 17-й годині до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на горі Хом'як поблизу Яремчі зникла група туристів із Черкас. Для пошуків були залучені рятувальники Ворохтянської пошуково-рятувальної частини, повідомляє видання «Паралелі». Трьох черкащанок знайшли на схилі гори. Їхній стан задовільний. Маленька радість для тих, хто любить поспати, чи стрес для організму. В останню неділю жовтня Україна переходить на зимовий час. Цьогоріч о 4-й годині ранку 30 жовтня стрілки годинника потрібно буде перевести на годину назад. Про те, як швидко адаптуватись до зимового часу – далі. Надюш, прокидайся. Доводь. Іди до мами на ручки. Чотирирічна Надійка не любить рано вставати. Щоранку мама Наталія будить дитину з чималими зусиллями. Доченька, давай прокидатися. Підемо у садочок. Ні-ні. Допомагають підняти малу із ліжка тільки мамині хитрощі. Доць, дивись, що мами є. Будемо клеїти і поїдемо на машині. За нами синя машинка приїхала. Проте вже з понеділка годинник переведуть, а отже Надійка прокидатиметься на годину пізніше. Так проблемно ми щоранку прокидаємося, тому що вечором важко дитину вкласти, зранку складно її підняти, доводиться щось кожного разу вигадувати. І тим більше, що от зараз будуть переводити годинник. Це з одного боку, на годину більше дитина ніби й буде спати, можливо, буде легше її прокинутись. Але ж проблемно буде і вечором покласти, тому я не знаю, що щось будемо вигадувати. Уперше літній і зимовий порядок обрахування часу був запропонований в Англії у 1908 році для економії і раціонального розподілу електроенергії впродовж доби. Нині годинник переводять у більш ніж 110 країнах світу. Черкащани до цього ставляться неоднозначно. Мені не подобається це, що так встаєш ще вроді і видно, йдеш на роботу, з роботи йдеш уже темно. Мені не подобається. Мені якби воно так і залишалося. Для мене прохід на зимовий час, ну це повернення до природного стану людини. І я його переживаю добре. Насправді гірше я переживаю перехід на літній час. Трішки збиваю, тому що потрібно то раніше, то пізніше лягати, то так же саме вставати. Це є проблемою, тому що потрібно готуватися до занять і мало часу. Порушуються біоритми організму, тому і працювати важче. До того ж, зміна режиму може супроводжуватись безсонням, недосипом, роздратованістю, головними болями та порушеннями артеріального тиску. Наш організм звик працювати в певному ритмі. Такі ритми звуться циркадними. Так, організм знає приблизно по часу, коли йому засинати, коли прокидатись, коли працювати. Тому і здатність щось робити, і сонливість, і таке інше залежить від годин часу. Ми так звикли. Але не тільки тому, що це звичка, але й тому, що, наприклад, певним чином викидаються гормони в певний час. Також від цього залежить робота нервової системи і, звичайно, імунітет.
Лікарі стверджують, що знівелювати негативні наслідки переходу на зимовий час можливо. Необхідно за кілька днів до часу ЧЕ почати лягати спати раніше, більше гуляти на свіжому повітрі, смакувати легкі страви та фрукти, займатися спортом. Особливий заряд енергії дадуть банани, фініки та родзинки. Допомагає триматися в тонусі чорний шоколад. Також медики радять приймати настоянки ехінацеї та женшеню. Зранку вмикайте яскраве світло, можна музику якусь бадьору, можна трошечки порухатись, якщо є час. Взагалі фізичні навантаження такі приємні, в хорошому темпі додають бадьорості. В обід було б непогано додати чогось гострого, наприклад. Також спеції в помірних кількостях, вони трошки стимулюють. Важче налаштувати на новий ритм дітей. Щоб укласти спати малечу, необхідно готувати їх до сну. Можна допомагати дитині організовувати свій час увечері перед сном, пропонуючи їй спокійні види занять. Це мають бути види діяльності, які не напружують ні пам'ять, ні увагу, ні інтелектуальну діяльність не перевантажують і, відповідно, не напружують яскраві емоції, не викликають ні негативні, ні позитивні. А ось горіч стрілки годинника переведуть в останнє. Постановою Кабінету міністрів в Україні перехід на літній час скасовано. Тому не забудьте 30 жовтня перевести ваші стрілки на годину назад, щоб в останній раз насолодитися примарною додатковою годиною сну. Яна Вимаренко, Максим Драбінога, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. Заворожуюча магія кельтської музики, швидкий темп рухів та приставні кроки. Запальний ірландський танець підкорює усе більше черкаських сердець. І хоча цей національний вид мистецтва кельтів вважається одним із найскладніших, втім вихованці гуртка ірландського танцю мистецтва «Джиліс» вже вкотре доводять свою першість на всеукраїнському рівні. У такому спеціальному м'якому взуті «Джиліс», схожі на балетні пуанти, виконують стрибкові танці, розповідає переможниця 6-го відкритого міжнародного чемпіонату з ірландського танцю 11-річна Оксана Аксєнтєва. Саме в них вона здобула свою чергову перемогу. Дівчина пишається здобутками і мріє підкорити світову сцену. Мені дуже сильно подобається. Я хотіла б їздити по різним країнам і стати чемпіоном України по ірландським танцям. Специфіка танцю у поєднанні швидких рухів ногами та майже нерухомій верхній частині тулуба, розповідає керівник гуртка ірландського танцю в Черкасах Валентина Павленко. Багаторазова медалістка та володарка кубків різноманітних чемпіонатів і сама продовжує тренуватись. Тому що з ірландської точки зору я ще не є тренером або тічером, як у нас кажуть, я все ще помічник тренера або помічник тічера. Для того, щоб офіційно з точки зору ірландця вважатися викладачем, я маю здати сертифікати CRG та ATMRF. Це 8 іспитів, вони досить складні і найскладніше те, що ти маєш фізично танцювати, показувати себе. Ірландські танці не жаліють суглобів, розповідає Валентина Павленко. Навіть в балеті травматичність менша, наголошує вона. Втім, плюсів такому мистецтві значно більше, впевнена мама вихованиці гуртка Світлана. Жінка давно шукала для своєї доньки танцювальну школу саме ірландського танцю. Дівчинка із захопленням танцює вдома, а мама залюбки складає їй компанію. Соня смотрит на мою маму и мою, и я рядом с ней говорю: «О, Соня, ну покажи мне, так, наверное, интереснее, когда есть в доме два, особенно папе интересно, папа ходит и туда на концерты, и туда, ну прямо, аж у программы для папы». За 6 років існування гуртка ірландського танцю «Джиліс» його учні вже не раз виборювали призові місця на чемпіонатах різних рівнів. А змагатись доводиться серйозними конкурентами з великих танцювальних шкіл України. Втім, черкасці труднощів не бояться і продовжують наполегливо тренуватись, аби й надалі радувати шанувальників своїми досягненнями та драйвовими виступами. Вікторія Будавіцька, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Вже в 7-му у Черкасах стартувала виставка сучасного мистецтва «Діалоги». Цього року у краєзнавчому музеї вона об'єднала 23 учасників. Це художники, графіки, фотографи і майстри декоративно-прикладного мистецтва. Організатори переконані, що саме поєднання різнопланових робіт в одній експозиції надихне черкасців на діалог. І не лише з мистецтвом, а й з собою.
Щойно зібрані овочі, осяяні теплими літніми промінчиками, пухнастий синій котик з величезними очима, казково-багряний осінній парк і таємничі піски пустелі. Таке на своїх картинах зобразили наймолодші учасники виставки. Саме роботи дітей 7-8 років стали родзинкою діалогів сім. Мені подобається малювати картини, тому що це дуже цікаво. Тобі треба вибрати тон, який треба там намалювати, який вибрати краску, щоб її змішати. Анастасія почала малювати ще у 5 років, нині займається з викладачем. Дівчинка вже вдруге бере участь у виставці. Сьогодні представила роботу намальовану пастеллю. Мені все дуже вподоби малювати, але більше всяких тварин там. Ну, все, що до живого відноситься. Там птиця, риба, драконів просто ще магічних. Для Костянтина фотографія – це поклик душі, а не спосіб заробітку грошей. Більше 5 років черкасець займається фото. Зізнається, що найбільше полюбляє фотографувати природу. Чоловік впевнений, що мистецтво лікує, тому на виставку завітав разом з групою дітей для так званої арт-терапії. Засоби мистецтва, так, вони дуже сильно впливають на наш емоційний стан. Так, і саме арт-терапія, вона передбачає різноманітну видотворчість, вільний прояв своїх бажань, свого внутрішнього простору. І коли от саме зараз споглядання, так, певного такого перебування в цій атмосфері, то вона є позитивно впливає на наш стан. Пані Людмила постійно відвідує виставки, знайома з більшістю митців. Найбільше вразили жінку роботи дітей. Мне, во-первых, фотографии очень понравились, пейзажные вот эти вот, и работы мальчика Давида, очень интересные такие, такой маленький, но уже так это видно, что он будет художником, точно. Угу. Вот так. Ну, а остальные, Суржикова я знаю, эти, как вы, господи, вы эти батьки, вот. Остальное там тоже есть интересные работы тоже. Ну, в общем, выставка неплохая. Володимир Яковець, один із організаторів виставки, каже, що сьогодні мистецтво занепадає. Арт-ринку немає, перспектив для митців дуже мало, та й матеріали для написання картин дуже дорогі. Тому виставки доводиться робити власними силами. Проблема в тому, що у нас є багато прекрасних художників, але государству вони взагалі не потрібні. Тобто о культурі ніхто не думає, тому за ці 30 років я не побачив ніяких чиновників на виставках, ні меценатів і так далі. Це дуже печальне зрелище. На виставки ходять одні і ті ж люди постійно, нових немає. Виставка триватиме ще місяць, тому кожен охочий ще має можливість насолодитися сучасним мистецтвом. Ольга Котляр, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Далі новини спорту. Дякую, що дивились ЧСН. Гарних вам вихідних. Вітаю всіх любителів спорту. Про свіжі досягнення та результати черкащан піде мова у найближчі 5 хвилин. Добрий вечір. Боксери Черкаської області з низкою медалей чемпіонату України серед 13-річних юнаків. У підсумку в активі збірної Черкащини 6 нагород. Так, чемпіоном України у вазі 35 кілограмів став уманчанин Дмитро Колісніченко. Сріблу у ваговій категорії 52 кілограми здобув черкасець Богдан Шевчук. А в активі Дениса Хлистуна, Ярослава Олійника, Максима Булави та Вадима Прокопенка – бронзові медалі. Черкаські мавпи поступилися Дніпру. Після двох матчів на виїзді команда повернулася у рідні стіни, де приймала міцного суперника. До цього Дніпро виграв 6 матчів поспіль і в Черкасах прагнув продовжити серію. Так і сталося. Три чверті рівної гри і лише в заключному періоді гості здійснили ривок і довели гру до перемоги 71-79.
Знову непроста домашня гра. Із виїзного турне черкаські мавпи повернулися з перемогою та поразкою у матчах проти не найсильніших суперників. Як підсумок, сьома позиція в чемпіонаті – відверто млявий старт. У черговому турі підопічний Максим Херсона протистояв грізний колектив. БК «Дніпро» заступив за собою місце у чільній трійці, вигравши 6 ігор поспіль. На черкаському паркеті гості недовго освоювалися. Мавпи вийшли вперед на 4 очки, але ще до кінця першої чверті Дніпро в лідерах 12-17. У другому періоді господарі паркету наблизилися до суперника. Два поспіль триочкових поцілив Олександр Кобець. Допомогли йому й інші баскетболісти. Так мавпи повернули собі хитке лідерство. За рівної боротьби та невеликої переваги гостей команди пішли на велику перерву. Первую половину игры мы старались ограничить команду Черкас в нападении, ограничить именно трехочковые их попадания на том, на чем они строят игру. Большинство их атак делаются из-за дуги, более опасных атак, так скажем. Да, у них есть игроки, которые давят из-под кольца, но свою основную массу очков Черкасы получают с периметра. Старались оказать как можно больше давления на игроков с мячом. У третій чверті також рівний матч. Мавпи влучають дальні китки, на що суперники відповідають своїми комбінаціями. Втім, кінцівка періоду за гостями. Баскетболісти Дніпра зуміли чисто відзахищатися і перед заключним відрізком гри мали шестиочкову перевагу – 56-62. У четвертій чверті дніпряни не доводили гру до нервової кінцівки. У середині періоду команда забила кілька триочкових поспіль і отримала перевагу в 9 очок. Нівелювати її мавпи вже не зуміли. Примірно три четверти мы играли, как мы планировали, в защите и нападении. Была, как сказать, хорошая организация, иногда проваливались, но мы всегда смогли восстановиться. А кажется, в четвертой четверти мы пропустили 2-3 трехи, и после них мы поспешили с нашими атаками, не доиграли где-то не до конца и не смогли вернуться, догнать в счете уже. Програли матч через жахливий відсоток влучання, говорить Максим Міхельсон. Втім, якістю і організацією гри тренерський штаб задоволений. Отлично грали, я вважаю, в плані організації, то, що стосується і защити, і нападіння. Очень много промахів із-под кольця, просто невероятне какое-то количество, процент попадання просто ужасний. Радують, що команда зіграла більш організовано і в защиті, і в нападінні. Я думаю, що Материал, который мы сегодня получили, он при хорошем анализе послужит нам очень большим плюсом. Завтра на команду чекає ще один домашній матч. Цього разу в гості приїде середняк чемпіонату БК Запоріжжя. Максим Гаптар, ЧСН Спорт. Цієї неділі в обласному центрі пройде важливий матч. Черкаський Дніпро на власному полі прийматиме Рівненський Верес. Перше коло чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги добігає завершення. Так, у 16-му турі дніпряни прийматимуть одного з лідерів чемпіонату. Нині Верес посідає другу сходинку і на 9 очок випереджає черкаську команду, яка йде сьомою. Причому Рівненський футбольний клуб є дебютантом першої ліги. Рік тому Верес виграв другу лігу, а зараз досить впевнено виступає у новому чемпіонаті. Для Дніпра цей матч має вкрай важливе значення, адже у попередньому турі підопічні Олександра Кирилюка знову втратили очки. До того ж, це передостання гра на власному полі у цьому році. Стартує матч цієї неділі о 14-й годині. Це остання інформація цього тижня. Розпочне спортивний випуск новин Максим Гаптар у понеділок. А ми бажаємо вам гарних та активних вихідних. До побачення. Прогноз погоди на вихідні. За прогнозом черкаських синоптиків, 29 жовтня температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день плюс 3, плюс 8, у Черкасах вночі від 0 до плюс 2, день плюс 5, плюс 7, вище 0.
Хмарно, невеликий дощ, вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. 30 жовтня температура у Черкасах та по області вночі від мінус 1 до 4 градусів тепла, в день плюс 2, плюс 7. Хмарно з проясненнями, невеликий дощ вночі місцями, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби дещо знизиться, відносна вологість повітря збільшиться. За прогнозом синоптиків, у вихідні на погоду Черкащини впливатиме циклон, що переміщується з Балтики на Воронеж. Тому очікується нестійка погода з періодичними опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. На початку наступного тижня очікуються опади у вигляді мокрого снігу та нічні морози.